Чому я вас повертаю в листопад 2013 року? До витоків всіх змін. Тому що як і тоді, так і зараз Захід, я маю на увазі Західна Європа, абсолютно шокований. Я мав кілька розмов з достатньо компетентними людьми, сказати, що вони в шоці, це не сказати нічого. Мені здається, Захід уже зрозумів, про що йде мова. Вони не можуть зрозуміти, що цей народ, який має пам'ять рибки Гуппі, хай ці не ображають акваріуми, ще не розуміє. Вони вже все зрозуміли. І це дуже чітко видно якраз по рябошапці. Я мушу про це сказати, тому що я абсолютно не є прихильником цього генпрокурора і його цей факап з справою Шеремета, де він сам визнав, що там бездоказово, але люди невинні досі сидять, за це йому прощення нема. Я трошки про інше хочу сказати. Ви, можливо, пропустили цей момент, але за два дні до голосування по відставці генпрокурора він мав зустріч з послами Великої Сімки. Як ви думаєте, як часто і якого високого рангу політики можуть мати колективну зустріч з послами Великої Сімки? Це відбувається дуже рідко, це є абсолютно ексклюзивні речі. Про що це свідчить? Захід засигналізував Зеленському, що він не підтримує ці урядові перевороти на користь реваншизму і на користь москальні, яка заходить на найвищі посади. Я про це пізніше ще скажу. Захід вже пряміше до дебіла інакше би не дійшло. Вже напряму 7 послів зібралося і сказало, не рухай, тому що це є символізм європейської певної інтеграції. Тому що це є певний символізм реформ. Ні, наплював. Послав Захід на три букви. Він показав третій палець послам Великої Сімки. Як ви думаєте, що з такими політиками стається пізніше? Я хочу, щоб Захід дуже образився, щоб запам'ятав це, щоб Захід втрутився в українську узурпацію влади. Українську, я називаю так, російську олігархічну узурпацію влади. А тепер далі. Забрали рябошапку. Що ви думаєте? 16 березня суд по привату. Через скільки там? Через тиждень. Побачите, рішення буде програне. Україною. Побачите, що може за кілька місяців уже не буде привату цього націоналізованого, буде назад. Коломойський візьме собі, він же ж переміг. Побачите, що Ситника заберуть першим. Тому що перше, йому не може Аваков пробачити рюкзаки Авакова, сина тої кримінальної справи по рюкзаках. Друге, НАБУ веде всі справи Приватбанку. Пане Ситник, готуйте валізи, з вами буде те саме. Показово доповідав по людині, яка зустрічалася з послами Великої Сімки, хто? Українофоб Бужанський, який привселюдно не піднявся на вшанування Небесної Сотні. Ця людина під аплодисменти всьої тої зеленої шобли доповідала по цьому питанню. Це і є обличчя нового російського парламентаризму на вулиці Грушевського, 5. І тепер знову ж таки той сам вибір. Я чому починав програму з тези, що він для себе визначився. От зараз питання по ньому буде те саме. Визначайся тепер по привату. Або Захід ще досі. Або Ігор Валерійович. Конкретно по привату.